Миколаєві представили нового голову Миколаївської ОДА та нового керівника Служби безпеки України. У місті тривають відключення водопостачання абонентам-боржникам. Футболісти Миколаївського клубу зіграли з командою Сумщини. Доброго вечора, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Катерина Балієва. У Миколаєві представили нового голову Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Стадніка та нового керівника Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака. Захід анонсований на 11-ту, а розпочався на 15 хвилин пізніше. Помічник президента Андрій Єрмак зачитав указ про призначення Олександра Стадніка головою Миколаївської облдержадміністрації. Про призначення головою Миколаївської обласної державної адміністрації призначити Стадніка Олександра Васильовича головою Миколаївської державної адміністрації. Президент Володимир Зеленський. Голова СБУ Іван Баканов представив нового начальника управління Служби безпеки України в Миколаївській області Віталія Герсака і вручив йому посвідчення. Ми повинні жити за принципами. Принципи дуже прості. Насамперед, не кради і не дай красти іншим. Олександр Стаднік розповів про принципи своєї роботи та плани. Пріоритетом назвав боротьбу із корупцією. І хочу з першого дня сказати всім, часи кримінального минулого міста Миколаєва я зроблю все з командою, яка буде. Може бути стара, може бути нова, але судити ви будете всі не по гарним словам, а судити будете по поступкам. Деякі речі будуть відбуватися принципово, жорстко і безповоротно. Я розумію, яка історія в цій області, хоч я нова людина, ще раз повторюся. Я розумію, які люди прекрасні в цій області, але люди дійсно бояться на сьогоднішній день висказати свою думку. Люди бояться прийти і розказати правоохоронний орган про якусь ситуацію. Тому що, як вони говорять, до нас зразу прийдуть. Зразу прийдуть ті кримінальні елементи, які на сьогоднішній день, на жаль, захватили всю владу в цій області. На жаль. Ніна Булах, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Миколаєві тривають відключення водопостачання у помешканнях абонентів-боржників. Співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» здійснили рейд Інгульським районом. Вулиця Нагірна. Тут проживає абонент, що заборгував майже 7,5 тисяч гривень. Прес-секретарка міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Ірина Крісанова говорить, людей, які проживають за цією адресою, попередили про можливе відключення більше 3 місяців тому. Попередження про відключення було вручене 14 червня. Кілька разів абонент приходив до водоканалу. Але зараз на місці видно, що у нього немає колодязя на взріссі біля воріт. Відповідно, він нам заявляє, що ні в якому разі ми його не відріжемо, оскільки немає такої технічної можливості через відсутність самого колодязя. За адресою приїхала бригада співробітників Миколаївводоканалу. Готуються за допомогою техніки розривати асфальтне покриття. От магістралі повинен существувати колодязь з запорною арматурою і проходити к абоненту. Колодця тут немає, тому ми відключити не можемо. Приходиться тільки вскривати асфальт, де після того ми після людей вислушуємо, що ми вскриваємо і погано працюємо. Розривати асфальт не знадобилося. Співробітника Миколаївводоканалу прийшло повідомлення від колег з абонентського відділу. Споживач сплатив борг. Ну от тільки що ми приїхали к абоненту, в нашій касі тільки що була оплачена повністю долг до копійки 7458. От зброшен нам фотографія чек. Наступний будинок, який мають відключити від водопостачання, на вулиці Троїцькій. Борг абонентів – 2100 гривень. З 2006 року контролери не мали доступу до лічильника. Не відчиняють співробітника Миколаївводоканалу і зараз. Господарі будинку забетонували поверхню колодязя. Працівники за допомогою трактора знімають бетонний шар, аби отримати доступ до труби.
За декілька хвилин з будинку вийшов чоловік. Наявність боргу заперечує. З чого ви взяли, щоб мені платити? Ми все платимо, все як має бути. І так все робимо. По-хазяйськи, по-чоловічі. Через деякий час до будинку підійшли дві жінки. Одна з них представилася господаркою. Не треба різати, ще заплачу. Ми тільки платили. У вас було 2 місяці. Вас 5-го, 7-го предупреждались. На сьогодні 200 у вас долг. Хорошо, ми зараз. Ми вже приїхали, вже техніка працює. Ви тепер повинні? Ні, я, во-первых, гроші брати не буду. Доступ до лічильника господарка не надала. Працівники перекрили водопостачання. Окрім боргу, абонентам доведеться платити за відключення, а потім і за підключення. Ситуація з боржниками у нас зараз на сьогодні критична. Дебіторська заборгованість складає близько 100 мільйонів гривень. Тому ми змушені йти на крайнощі. Хотілося б підкреслити, що «Миколаївводоканал» завжди відкритий до спілкування з боржниками. І ми готові знайти компромісне рішення – укладання договорів щодо реструктуризації шляхом перемовин з нашими боржниками. На відключення ми йдемо тільки у крайньому випадку, коли наші абоненти – злісні неплатники і не реагують на жодні наші аргументи. За словами Дмитра Ганіченка, цього року 344 абонентам відключили водопостачання та водовідведення. До кінця цього місяця ризикують залишитися без цих послуг ще 30 абонентів. Другої поразки у сезоні зазнав муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2». У 10-му турі чемпіонату України серед команд другої ліги команда Юрія Чауса на власному полі поступилася одному з лідерів таблиці – представнику Сумщини «Альянсу». Не минулої 2 хвилин після стартового свистка арбітра, а голкіпер Миколаєва Денис Старченко виймав м'яч із сітки власних воріт. Гості перехопили передачу суперника, півзахисник Владислав Шарай пробив з-за меж карного майданчика, Денис Старченко відбив м'яч перед собою, а на добивання першим встиг форвард Альянсу Андрій Анцибор. Альянс продовжував атакувати. Підопічні Юрія Ярошенка змарнували кілька нагод збільшити перевагу у рахунку. На 34-й хвилині гості заробили кутовий. На віз Станіслава Шарая гра на випередження у виконанні Андрія Анцибора, м'яч у сітці 0-2. По перерві миколаївська команда шукала можливості для того, щоб відігратися. Але на 55-й хвилині захист господарів знову не втримав суперника. Цього разу Дмитра Шевченка, який ударом головою забив 3-й м'яч. На 77-й хвилині Корабели залишились у меншості. Максим Сурженко, який з'явився на полі на 50-й хвилині, за 27 хвилин заробив 2 жовті картки. Рахунок матчу залишився незмінним – 0-3, 6-та перемога Альянсу у сезоні. Що на табло? Рахунок на табло – 3-0, 0-3. Надломив команду перший гол. Ми не думали, що ми на 2-й хвилині пропустимо швидкий гол після помилки захисника. Я хотів би подякувати хлопцям за ту саму відданість, яку хлопці продемонстрували протягом всієї гри, плюс додатковий. Що у нас вийшло, як планували? Що у нас вийшло? Як планували взагалі-то? Швидкий гол. Потім взагалі-то вже володіли рахунком на табло. Молоді хлопці потрапляють, коли знаєте, у нервовий стан, як воно і сталося. Далі, за рахунок, мабуть, досвіду і кваліфікації футболістів, довели матч до перемоги. У турнірній таблиці «Миколаїв-2» з показником у 13 очок на 6-му місці. Їхні суперники набрали на 7 пунктів більше, що дозволяє Альянсу перебувати на 2-й позиції. І це були всі новини на цей час. Більше дивіться о 19-й. Побачимось!